Щонайменше 4 постраждалих на українському мітингу у Херсоні. Окупанти застосували проти людей сльозогінний газ та світло-шумові гранати. У постраждалих опіки та травми. Вранці середи херсонці з синьо-жовтими прапорами зібралися у середмісті на мирний протест проти російської окупації. Попри те, що рашисти влаштовують облави та викрадення усіх, хто чинить опір, жителі Херсона та інших тимчасово поневолених міст продовжують висловлювати свою незгоду із ворогом.